Поки ще нема нічого. А чарівні слова мені сказали. Це ж Новий рік. Так. Це ж завжди можливості. І хай це щастя принесе нам оця мавпочка. Мавпочка, дівчинка Лакі. Лакі, так, так, так. Це також донька дала їй ім'я. Їй 2 роки 8 місяців. Так, 2 роки 8 місяців. І вона любить, все, що люди. Родзинки вона любить, так? Так, родзинки любить. Лакі, бери. Дякую, дякую. Вона мені передає. Лакі. Це її ласощі улюблені? Так, так, так. А що ще вона, до речі, любить? Взагалі вона їсть все, що людина любить, те й вона любить. І борщ, і суп, і... Але ласощі то найбільше, певно. А що це за вид, розкажіть, будь ласка. Це зелена мартишка, дівчинка, значить... Ну, вона б неприхотлива, їсть все, що завгодно, треба з нею просто займатися і завжди бути якби з нею. І вона буде завжди, дітки, її можна її погладити по головці, і потрогати ручки, і ножки. Ну, я думаю, що вона у вас така пустунка. Які цікаві випадки траплялися вдома? Ну, вдома, якщо вона вибігає, бо не завжди можна її спіймати, розумієте? Mm-hmm. Да. Тоді оце це саме таке. Ну, купатися вона любить. Так, якби ніяких, навіть не можу вспомнити, ніяких. Любить гуляти, вона з собачкою грається, в мене пуділь Чарлі. Вони вдвох, ага, так, то... вони товаришують, вони дуже великі друзі. І гуляють кожного дня на повітрі, на подвір'ї, це в приватному будинку. Ну, знаєте, розповідати... А за холодость цікаво, якщо до холодів, якось вдягаєте її, чи вона нормальна? Дивіться, якщо холоди, то бажано її зараз на вулицю не випускати, бо вона все ж таки в теплому кліматі живе. Ну, синю лампу ультрафіолет має бути тепло в приміщенні, і зимою, а влітку, і восени, і все весною, вона на вулиці гуляє. Поїла борщику з вами. І пішла собі на вулиці збирати там яблука чи ще щось. На рік мавпи прийшла поздоровити. До речі, в рік мавпи, як гадаєте, пощастить вам від того, що у вас мавпочка мешкає разом із вами? Ну, я думаю, певно, вона ж приносить в кожний дім, приносить щастя, гаразди, і все найкраще. Раз рік мавпи, то це дуже гарно, що в мене є мавпа вдома. І так же само, як на наступний рік, півня. То ви запаслися тваринами на всі роки, розумієте? Власне, дякуємо вам за те, що завітали, подарували і гарний настрій, і показали чудові досліди. І не один завітали, а з Лакі. Так, із Лакі. Зичимо вам всього самого найкращого в цьому році, зі святами, і ще раз спасибі вам. Я ж нагадаю, що у нас у студії був артист оригінального жанру Олег Кушпіль, котрий про